Мені неймовірно приємно в моєму рідному місті, в моїх рідних Чернівцях, відкрити набір в нову українську поліцію. Нову українську поліцію, яка асоціюється з справжніми змінами. Вона не просто асоціюється зі змінами. Вона стала обличчям змін в Україні. Поліція вже працює в багатьох містах. І в місті Києві вона вперше вийшла на вулиці Києва декілька місяців тому. І реально, ви знаєте, в Києві змінилась ситуація. Перестали порушувати правила дорожнього руху. Стали дуже обережні, відповідальні, як і водії, так і громадяни. І змінилось ще. Змінилось відношення громадян країни до своєї нової української поліції. Саме до своєї. Вона стала майже рідною. Виявляєте, українську поліцію просто люблять. До неї позитивно відносяться. На неї сподіваються. Їй вірять. Чому вірять? Адже вірять не поліції, як якісь юридичні назви. Вірять людям. Молодим людям, які прийняли для себе рішення піти і служити. І для них це не пусте слово «служити». Для них це відповідальність. Відповідальність, яка впала на їхні плечі і яку вони гордо несуть. Відповідальність за життя і здоров'я громадян. Відповідальність за те, що ми, сім'я, не боялась випустити своїх дітей на вулицю. Відповідальність за те, що якщо йде тривожний виклик, то вони йдуть на цей виклик і готові захищати життя і здоров'я громадян своїм життям. Відповідальність за те, що вони розуміють, якщо вони десь оступляться, то це означає, що може оступитись вся поліція. І саме тому вони дуже чесні і щирі люди. На їхні плечі випало і випаде ще багато викликів. І будуть і проблеми, десь не все буде виходити, але те, як вони зараз себе поводять, те, як вони зараз продемонстрували, що в Україні можуть бути зміни. І ці зміни робляться не тільки у владних кабінетах, і не стільки у владних кабінетах. Ці зміни робляться конкретними людьми. Отут будуть зараз конкретні українські поліцейські, які прийняли рішення прийти до поліції. І вони вам розповідатимуть свої історії. Я з великим захопленням читаю, хто де раніше працював, хто яку мав освіту. Бачите, люди, які мали попередньо професії, що не мають жодного відношення до поліції. Хтось був підприємцем, хтось був актором, хтось був вчителем, деякі працювали в правоохоронній системі. Але більшість, 80% людей, це які раніше не були пов'язані з правоохоронною системою. Вони прийшли, вони зробили вибір, їх навчили, вони пройшли тести, і вони стали новим обличчям української поліції. Я окремо хочу зазначити про роль і місце наших військовослужбовців. Тих людей, які на фронті захищали і захищають Україну проти російської агресії. На жаль, до завершення війни дуже далеко. Але ті, хто були демобілізовані, ті, хто повернулись назад з війни у мирне життя, повинні отримати своє гідне місце в правоохоронній системі країни. Вони мають навички, вони мають знання, вони мають силу волі, і вони надто багато бачили в цьому житті. Вони надто багато пройшли. Вони знають, що таке захищати свого друга, вони знають, що таке підставити плече своєму командиру, вони знають, що таке цінність держави. І тому я окремо звертаюся щойно, вітався з нашими учасниками антитерористичної операції. Будь ласка, подавайте заявки на вступ до нової української поліції. В рамках реформи поліції патрульна поліція – це тільки перший крок. Міністр внутрішніх справ йде далі. Вся правоохоронна система переводиться з так званої колишньої радянської міліції в національну поліцію. Вже ліквідована міліція, в тому числі і обласні управління міліції. Зараз створюються обласні управління, тобто національна поліція в кожному регіоні. Ті працівники правоохоронних органів,
які пройдуть тестування, і працівники правоохоронних органів, які так само хочуть продовжувати служити народу України, мають можливість перейти до Національної поліції. Але для цього треба попрацювати. Для цього треба продемонструвати, що ви бажаєте змінюватись і ви бажаєте разом з цими молодими людьми будувати нову українську поліцію. Окрім цього, патрульна поліція у місті Чернівці – це тільки також перший крок. Нам далі треба дійти до кожного району і до кожного села. Арсен Борисович запропонував запровадити інститут українських шерифів. Колись це були дільничі міліціонери, а зараз це так само нова якісна українська поліція, яка в селах і в районах буде виконувати функцію по захисту інтересів громадян. Там також будуть тестування, там також будуть тренінги, там вже є нова форма, яка запрезентована була під час засідання Кабінету міністрів України. Тобто туди також повинні прийти зміни. Окрім форми і нові автомобілі, ми вишуковуємо кошти, і я окремо хочу зазначити, що ми працюємо і вдячні уряду Сполучених Штатів Америки, уряду Канади і уряду України, який додатково в цьому році дав ще 140 мільйонів гривень. Ми починали реформу в Києві. Уровень популярності міліції, мабуть, був такий же, як і у вас в Чернівцях. 5%. Спустя 2 місяці, після того, як ми 4 июля запустили київську поліцію, соціологічні опроси показали рівень довіри новой полиции 85%. Потому что это ваша новая полиция. Потому что это люди в первую очередь, а потом полицейские. Они еще не слишком умелы при задержаниях. У них не хватает всех навыков. Но это уже точно ваша полиция. Прошло много времени с лета, когда мы запустили первых полицейских. Мы извлекли уже много уроков и уже гораздо более подготовлены. Поэтому в Черновцах будет очень высокое качество. Особенно, если пойдет молодежь. И я поэтому, пользуясь случаем, призываю всю молодежь идти в новую полицию. Не бояться тестов, не бояться экзаменов. Пройти этот жесткий отбор и служить. Защищать и служить. Самое главное, чтобы молодые люди, ребята, подавали заявки, приходили, стремились попасть в полицию. Чем больше будет набор, тем качественнее. И каждый раз это говорю. Тем качественнее будет набор. Ребята стоят, у них очень тяжелая работа. Они несут службу не 12, по 14, по 16. Разная ситуация бывает. Парни, девчата, нет разницы. Они где-то на данный момент сейчас только начали работать. Просто низкий процент у нас сотрудников, бывших сотрудников правоохранительных органов. Но они немного не хватает где-то практики, где-то не хватает знаний. Но они учатся, они развиваются, они хотят, у них есть желание. Они хотят вам помогать, они хотят вас защищать. Главный критерий их работы – это ваше доверие в первую очередь и ваша поддержка. Если вы будете их поддерживать, это для них будет больше даже мотивации, они будут это видеть, ваше отношение к ним. А с их стороны, в первую очередь, это порядочность. Это тактовность по отношению с работой к вам. И, соответственно, в любых ситуациях обращайтесь, они к вам всегда помогут.